Перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький повідомив, що на Закарпатті перебувають сотні тисяч вимушених переселенців, більшість із них із дітками. Для них дуже важливо мати доступ до медичних послуг, зокрема і до можливості вакцинуватись вчасно, відповідно до календаря профілактичних щеплень. Саме тому в краї розробили алгоритм, згідно з яким мобільні бригади виїздять у місця тимчасового розміщення переселенців. Таким чином, починаючи з середини червня, медики здійснили 410 щеплень від інфекційних хвороб, що входять до календаря, та від COVID-19. Цитата. Такі вакцинальні кампанії провели в Ужгороді, Чопі, Воловці, Великих Лучках, Мукачеві, Поляні, Рахові, Великому Бичкові, Хусті. Найбільше вакциновано щеплень від дифтерії та правця – 146. З них 105 – ревакцинальні дози у дітей та дорослих. 15 діток розпочали імунізацію від кору, паротиту і краснухи. Та 24 отримали другу дозу вакцини. Для профілактики поліомієліту виконали 95 щеплень. Хоч наразі спостерігається низький рівень циркуляції коронавірусу, у громадах області 130 людей подбали про свій захист від інфекції. З них 88 осіб отримали бустерну дозу. Вакцинальна кампанія в області триватиме і надалі. Для внутрішньопереміщених осіб працює гаряча лінія з вакцинації. Зателефонувавши, можна отримати актуальну інформацію щодо вакцин, власний графіку вакцинації, дати приїзду мобільної бригади чи місце розташування найближчого пункту щеплення, повідомляє перший заступник.